Вітаю вас! Сьогодні поговоримо трошки про кашель. Кашель – це розповсюджений дисбаланс, який заважає нам жити, добре себе почувати. І кашель можна довго лікувати, а можна вилікувати швидко. Для того, щоб вилікувати кашель, треба зрозуміти його причину. Причина кашлю знаходиться у дисбалансі кафи. Кафа – це такий аспект нашої фізіології, який по-іншому ще називається шлешма. Тобто він пов'язаний із слизом. І коли є якийсь дисбаланс слизу в легенях, в бронхах, тоді виникає кашель. Буває кашель ще пов'язаний із центральною нервовою системою, але ми сьогодні не будемо розглядати настільки складні випадки, це більш лікарські випадки. Ми поговоримо про звичайний кашель, сухий або продуктивний, і що з ним робити, щоб легко його позбутись. Перше, коли у вас виникає кашель, подумайте, чи не хворіли ви недавно, може це недоліковане, чи не було якоїсь застуди. Швидше за все так і було. Напевно, це трошки зменшився ваш імунітет, напевно, це перехід від одного сезону до іншого, напевно, це порушення дієти, розпорядку дня, все в комплексі. Тому зверніть увагу на сон, зверніть увагу на те, щоб своєчасно і правильно харчуватись, і зверніть увагу на те, щоб ви не переобтяжували систему травлення. Коли є надлишок слизу, треба зменшити кількість продуктів, які провокують утворення слизу. Це такі, як кисломолочні продукти, жирні, солодкі, твердий сир і інші продукти з цієї категорії, важкі калорійні продукти. Не запивайте їжу, це дуже важливо, це теж погіршує травлення. Пийте десь через 1 годину і більше після їжі. Краще пийте теплу воду перед їжею, це ще покращить ваше травлення. Ну і яким чином лікуватись? Перше, уникати холоду, переохолодження, відповідно адекватно вдягатись, менше перебувати на вітрові. Дуже показані теплові процедури, такі як сауна, якась парна, баня, воно добре допомагає при кашлю. Допомагає інгаляція. Якщо особливо сухий кашель, то добре робити такі парові інгаляції. Можна туди капнути трошки якоїсь ефірної олійки, наприклад, евкаліпт, щось на кшталт цього. Пийте чай з м'яти, пийте імбирний чай. І якщо у вас сухий кашель, дуже добре допомагає звільнити слиз чай із кореня солодки. Таким чином ви будете сприяти медикаментозно. Як я вже казав, не переїдайте, давайте собі якусь адекватну фізичну активність для того, щоб швидше активувалися процеси видалення слизу. Ну, ось напевно і все. Можна ще собі робити натирання грудей і спини спеціально приготовленим кунжутним маслом із камфорою. В аптеці продається камфорна олійка, і ви берете невеличку кількість кунжутної олії і туди додаєте ще меншу кількість камфорної олії, і оцим спеціальним кунжутним маслом з камфорою дуже добре натирати область грудей, проекцію легенів, спину і таким чином прогрівати, і це буде сприяти ще вашому одужанню. Якийсь масаж з елементами перкусії при поганому відкашлюванні теж показаний. Тобто, отакі прості речі. Простий, звичайний народний метод погріти ноги в гарячій воді перед сном. Погрійте ноги в гарячій воді, ступні, поробіть масаж підошв собі із якимось маслом або кремом для ніг перед тим, як заснути. Це теж дуже сприяє відновленню імунітету. Ось такі прості рекомендації. Якщо у вас будуть запитання, не соромтеся, пишіть в коментарі, ми постараємось відповісти на всі ваші запитання. Записуйтесь на наш канал і до наступної зустрічі. Дякую.